Лише подивіться на цей колір. Так і хочеться його скуштувати. Але спочатку ніс. Точно, це прянощі, мед, сухофрукти. Чітка солодова нота. З'являються родзинки, карамель. Угу. Фруктові льодяники. Може трошки від дюшесу, барбарисок. Поїхали до смаку. Вау. Інтенсивно. Маслянисто. Тут вплив хересу розкривається вже по максимуму. Персики і печені яблука. Чудово.